Тема 9. Приготування страв і гарнірів з овочів. Урок 25. Приготування страв та гарнірів з смажених овочів. Картопля смажена з сирої, картопля смажена з вареної, картопля смажена у фритюрі. Страви і гарніри зі смажених овочів. Для смаження використовують овочі сирі і попередньо зварені. Овочі смажать двома способами – основним у невеликій кількості жиру і фритюрі у великій кількості жиру. Перед смаженням овочі нарізують – кабачки, гарбузи, томати, баклажани – обкачують у борошні. Картопля смажена з сирої. Сиру картоплю нарізати брусочками, часточками, кубиками або скибочками. Промити в холодній воді, щоб кусочки не склеювались і не прилипали до листа. Обсушити, щоб жир не розбризкувався. Картоплю слід покласти на лист або сковороду з розігрітим жиром шаром 4-5 см і смажити 15-20 хвилин, періодично помішуючи. Посолити після утворення рум'яної кірочки. Якщо картопля повністю не просмажиться, її необхідно довести до готовності в жаровій шафі. Картопля смажена з вареної. Картоплю, зварену зі шкірочкою, охолодити, обчистити, нарізати тоненькими скибочками і посолити. Покласти на сковороду з розігрітим жиром, шаром не більше як 5 см і смажити. Обережно перевертаючи, щоб збереглася форма. Усмажування цієї картоплі 17%. Картоплю подають зі смаженою рідчастою або зеленою цибулею. Можна використати як гарнір до м'ясних і рибних страв. Картопля смажена у фритюрі. Картопля смажена у фритюрі брусочками. Сиру картоплю нарізують брусочками, промивають у холодній воді і добре обсушують. Підготовлену картоплю кладуть у киплячий жир. Температура 170-182 градуси Цельсія. І смажать до утворення рум'яної кірочки. Смажену картоплю виймають шумівкою, кладуть у друшляк для стікання жиру. Посипають дрібною сіллю і струшують. Корисні поради при приготуванні страв та гарнірів з овочів, смажених у фритюрі. Якщо змити крахмальні зерна з поверхні сирої нарізаної картоплі, при смаженні шматочки її не будуть злипатися і не прилипатимуть до посуду. Якщо нарізану картоплю перед смаженням обсушити на сухій тканині, жир не буде розбризкуватися, швидше утвориться рум'яна кірочка, шматочки обсмажаться рівномірно. Не соліть нарізану сиру картоплю перед смаженням у фритюрі. Від солі вона зволожується, довго не буде утворюватись рум'яна кірочка, а жир пінитиметься.